Добрий день, дорогі золочів'яни. Я Коропецька Мар'яна, жителька багатоквартирного будинку по вулиці Гайдамацькій, 4. В мене виникла наступна проблема. Впритул до стіни нашого багатоквартирного будинку знаходиться будівля колишнього відділення Ощадбанку. Горизонтальна покрівля знаходиться на рівні другого поверху, де проживаю я. В листопаді 2019 року на цю горизонтальну поверхню почалися звезення цегли. Всередині приміщення велися будівельні роботи, де був присутній керуючий Ощадбанку Савчук Роман Володимирович. Двічі робилися спроби з'ясувати, підходили до нього, хотіли з'ясувати, що буде будуватися на даній горизонтальній покрівлі. Однак відповіді не отримали. 6 листопада я звернулася в міську раду. Розмовляла з паном Кушніром, головним архітектором міста, розказала про цю проблему, питала про відповідні дозвільні документи. При мені пан Кушнір зателефонував до Савчука, і незадовго той прийшов. Значить, ми сиділи, розмовляли, я питала за дозвільні документи, питала, що це буде будуватися, на яку крайню точку, на яку висоту буде піднято, чи це буде дах, чи це буде другий поверх. Питала про відповідні дозвільні документи. Відповіді не отримала. Також наголошувала про можливий шум від покрівлі даху, яким буде перекрито дана, чи це другий поверх, чи дах. Мені відповіли, що ці всі мої зауваження будуть враховані перед початком будівництва. Але 13 листопада почалася кладка цегли, мурувалися 4 стіни по периметру. 22 листопада я скерувала в міську раду перший лист з проханням, звернула увагу на законодавчі норми, серед яких стаття 5 Закону України про містобудування, де абзац 7 даного закону статті 5 вказано урахування законних інтересів та вимог власників або користувачів земельних ділянок та будівель, що оточують місце будівництва. І також інші нормативні норми. І в кінці я прошу вас надати інформацію про дозвіл на ці роботи з долученням копій відповідних документів. Наступний лист був 27 січня 2020 року. Прошу вас повідомити про результат мого листа від 22 листопада, так як на сьогоднішній день відповіді я не отримувала. Наступний лист. 21 травня я була присутня на сесії міської ради, де розглядалося питання передачі земельної ділянки у власність Савчуку Роману Володимировичу. Я ставала і звертала увагу депутатів до даної проблеми, що ведеться будівництво без дозвільних документів. І за результатом моєї присутності на цій сесії я скерувала ще одного листа на ім'я міського голови з проханням звернутися в ДАБІ з приводу наявності дозвільних документів на дане будівництво. Це було 25 травня. Потім 23 червня, 2 липня надійшов до мене лист міської ради від 23 червня. В цьому листі мені надали лист від 18 червня, що від мого імені звернулися до директора департаменту ДАБІ з проханням проведення перевірки будівельних робіт громадянином Савчуком без дотримання чинного законодавства. Також мені надали відповідь від 3.12.19, що в Золочівській міській раді відсутня інформація про дозвільні документи, а також додатково повідомлено, що громадянина Савчука повідомлено, що відповідно до 34 статті про регулювання містобудівної діяльності замовник має право виконувати будівельні роботи тільки у випадку наявності дозвільних документів. Далі. 17 серпня відбулося знову звезення на горизонтальну покрівлю цегли. 18 серпня почалися знову активні будівельні роботи.
З приводу цього я знову звернулася до міської ради, оскільки мені стало відомо, що в серпні відбулася сесія, чи не знаю, чи можливо комісія, на якій розглядалося питання про зміну цільового призначення земельної ділянки. О, за земельну ділянку. Значить, 21 травня на сесії розглядалося питання про продаж. Є рішення сесії, яким постановлено продати земельну ділянку громадянину Савчуку. Увага! Під цільове призначення. Для будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ 21 травня 2020 року. В серпні порушилося питання в міській раді про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки, на що я скерувала лист з проханням у випадку опублікування детального плану цієї земельної ділянки в засобах масової інформації мене повідомити. Прошу, зареєстрована копія цього листа. Таким чином роблю припущення, що будівництво, яке триває з листопада 2019 року, відбувається на земельній ділянці, яка не призначена для цієї мети, а це є однією із ознак самочинного будівництва. Тепер 20 серпня я зателефонувала до міської ради, також до міського голови особисто з проханням направити представника з міської ради. Для того, щоб він витребував Савчука дозвільні документи і тим чином перевірити зафіксувати будівельні роботи і перевірити законність їх проведення. Також я викликала наряд міліції. В міліції я звернула увагу на ця стрічка вже була на другий день. Почеплена на штирі. Будь ласка, прошу звернути увагу на штирі, які слугують кріпленням для цієї будівельної опалубки. На цій штирі також лежить дошка. Дошка також торчать цвяхи. Це було також зафіксовано представником міської ради Куйбідою, який прибув пізніше. Куйбіда попросив присутніх тут будівельників пред'явити дозвільні документи. Їх вони не мали, зателефонували до Савчука. Савчук незадовго приїхав. Пан Куйбіда Тарас попросив в нього дозвільні документи. Він сказав, що він їде з дому, а такі знаходяться в нього на роботі. І за підсумком виклику міліції, за підсумком виклику представника міської ради, я описала цей вихід обставин і знов скерувала лист міському голові з проханням перевірити законність проведення будівельних робіт, оскільки на сьогодні не змінено цільове призначення земельної ділянки, а це одна з ознак самочинного будівництва. Прошу зупинити будівельні роботи, так як, незважаючи на виклик поліції і представника міської ради, триває мурування стіни. В дужках на даний момент 14:00 годин вимуровано 70 см висоту, а це напряму перешкоджатиме мені, оскільки вікно буде позбавлено природнього освітлення. Прошу вас сьогодні розглянути моє звернення і дати відповідь за вказаною адресою. За результатом цього листа відповідь я ще не отримувала, однак ходила до пана Тараса в п'ятницю на другий день, оскільки пан Тарас в моїй присутності попросив, аби Савчук у разі наявності дозвільних документів представив їх в міську раду. Пан Тарас Куйбіда сказав, що він йому пред'являв дозвільні документи. На моє прохання показати мені ці дозвільні документи, так як на сьогоднішній момент я не знаю, що тут будується, на яку висоту. Пан Тарас сказав, що порадиться з юристами, чи можна мені такі документи давати. З приводу цієї проблеми також я зверталася в прокуратуру, але мені пояснили, що повинно бути відкрите кримінальне провадження. Також зверталася на урядову гарячу лінію та телефонну лінію області. Номери звернення можу сказати, якщо воно є актуальним. Значить, урядова гаряча лінія номер 111-191-39, телефонна гаряча лінія області 16-44-14. Але мені сказали, що потрібно чекати на відповіді протягом 15-денного терміну, так як таке моє звернення буде скеровано на районний рівень. А оскільки чекати немає часу, оскільки, самі бачите, стіна мурується і росте, чим самим вікна мої будуть позбавлені природнього освітлення.
Варто також зазначити, що урядовими постановами Кабінету міністрів ліквідовано ДАБІ. Таким чином, органи Держархбудконтролю, місцевих органів місцевого самоврядування продовжують виконувати делеговані їм повноваження щодо дозвільних документів на місцевому рівні.